Звук – це те, що ми чуємо. Де сховався звук Н? Серія 6. Повторюй слова за мною. Слон, лимон, кавун, корона, носоріг, нитки, книги, ножиці, конвалія. Ми знаємо, що буква Н позначає два звуки. Н твердий та Н м'який. Отже, зараз будемо шукати ці звуки в словах. Де вони знаходяться? На початку, всередині чи наприкінці слова. Перше слово слон. І наш звук знаходиться наприкінці. Лимон. Звук Н наприкінці. Кавун. Наприкінці. Корона. Звук Н всередині. Носоріг. На початку. Нитки. Також перший. Книги. Всередині. Ножиці. На початку. Конвалія. Всередині. Молодець. Ти добре впорався із цим завданням.